Понад 5 годин у Рахівському районному суді тривало засідання над ймовірним контрабандистом, який 15 листопада 2018-го здійснив навмисний наїзд автівкою на прикордонника Вадима Березинського. Прокурор у суді вимагає для водія довічного ув'язнення, втім свою провину підсудний заперечує. Вироку ще немає. Справа перебуває на етапі розгляду доказів сторони обвинувачення. Відбулося третє засідання, на якому судом було досліджено відео та аудіозаписи, а також відео з відтворення подій. Були аудіозаписи телефонних розмов саме в ніч події, коли наш прикордонник вже переживав останні хвилини свого життя, контрабандисти в ці хвилини ділили гроші. Трагічна подія трапилася вночі з 15 на 16 листопада 2018-го у районі села Ділове на Рахівщині. Під час затримання групи контрабандистів, які поверталися із Румунії із грошима за незаконно переправлені цигарки. Від тяжких отриманих травм 34-річний майор Вадим Березинський помер у районній лікарні, так і не прийшовши в усвідомість. З румунського боку затримали 10 ящиків сигарет, і, власне, румунські колеги повідомили нас про те, що спостерігали, як невідомі особи побігли у бік України. Було затримано одного молодика у мокрому гідрокостюмі, і вже пізніше з'ясувалося, що при ньому було більше 15 тисяч євро. Власне, за ці кошти і загинув наш прикордонник, адже контрабандисти намагалися спочатку домовитися про те, щоб наряд відпустив цього молодика, а коли зрозумів, що йому це не вдасться, контрабандист сів за кермо свого авто і здійснив цей злощасний наїзд, в результаті якого прикордонник отримав травми, несумісні з життям, і невдовзі помер, не приходячи до тями. Обвинувачений у вбивстві начальника відділу прикордонної служби Ділове коментарів не дає. Каже, що слідство все покаже. І хоч провини рахівець не визнає, у обвинувачення є достатньо доказів, зокрема і записи телефонних розмов. Наступне засідання, на якому заслухають свідків, запланували на 31 січня.